Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає щосуботня вечірня програма «Субкульт» і я її ведучий Володимир Зеньчковський. Сьогодні до нас у гості завітала письменниця, поетеса, есеїстка та публічна інтелектуалка Оксана Забужка. Вітаю вас, Оксана. Доброго дня. Отже, яким чином ви опинилися в Одесі, розкажіть, будь ласка. Ну, за це треба дякувати, принаймні я за це вдячна організаторам 4-го Одеського міжнародного літературного фестивалю. Тобто конкретно одному німцеві, одному швейцарцеві, Ульріху Шрайберу і Гансу Руперту, людям, які, ну скажімо так, з'їли багатьох-багатьох собак на організації літературних фестивалів, міжнародних літературних фестивалів дуже високого рівня в Європі. Значить, Ганс Руперт, наприклад, він провадить уже багато років така марка «Найвисокогірніший літературний фестиваль у світі». Це Лойкербацький літературний фестиваль у Швейцарії, справді високо в горах. От куди всі радісно з'їжджаються в це саме, значить, невеличке село десь там на висоті 6 тисяч метрів. Це вже майже, знаєте, ну це вже альпійські луки. Так. От і все це справді відбувається таке, значить, бучне всесвітнє свято літератури. Тобто амбіція перетворити, скажімо, от Одеський фестиваль, куди приїздить, значить, щороку, от вже четвертий рік поспіль, от вибраний десант, вони самі вибирають, запрошують авторів, провідних авторів з багатьох, по змозі провідних авторів, от з багатьох літератур. Цього року представлено на цьому, значить, фестивалі 12 літератур, 12 країн. От і, значить, Одеса, тобто от місце зустрічі, перехрестя от таких міжнародних літературних зустрічей, ну, з німецької відповідно подачі. От це насправді дуже гарна ідея. Розуміється, трошки шкода, що це не українці придумали, значить, зробили, організували і фінансували. А що треба, як казав, як писав Тарас Григорович, як там, значить, чекаємо, коли німець покаже і до того історію нашу нам розкаже. Так, от це, значить, так. Ми і далі сподіваємося на німця. От, ну, але я думаю, що для Одеси такий формат, от він якраз десь питомий і органічний, тому що, ну, сама Одеса, значить, мене попросили на відкритті сказати, значить, цю слово лаудації. Промо. Так, і от я це вже говорила, але оскільки захід був закритий, я можу зараз, значить, скориставшись, так би мовити, тим вашою студією, можу деякі речі повторити з того, що я говорила тут на відкритті в Одесі, що для Одеси цей формат якраз дуже оптимальний, бо Одеса місто середземноморське, так би мовити, по стилю, по духу, по групі крові. Тобто тут тих різних кров'яй намішано, знаєте, там від Великого князівства Литовського і Кримського ханства, і Запорізької Січі, і Османської імперії, і чого тільки не. От і ще там з півдесятка, якщо не більше, значить, державних утворень нині покійних, там різного ступеня давності і міфологізованості можна навести. І воно все от таке, знаєте, на всій території, от ніби так від, що там, від Касабланки до Стамбула, знаєте, ось ці приморські міста, які вбирають середземноморські міста, власне, от які дуже органічно перемелюють, дуже, дуже відкриті до різних культур. От і мені справді дуже подобається, от як одеська публіка, коли вона приходить на заходи, значить, вчора у нас був спільний вечір із румунським автором Філіпом Флоріаном, який, на жаль, не перекладений ще українською. Значить, і він сказав одну гарну і слушну річ. Ось цей самий румунський автор, який коли читав фрагмент румунською мовою, от якось мені, знаєте, трошки такий холодок пішов поза шкірою, бо я подумала, ну от сидить цілий зал в літературному музеї, от повний зал, значить, одеситів, от чи багато, хтось із них живе на молдаванці, так? От чи багато з них усвідомлюють, що ця мова, оце звучання румунської мови, що воно органічне і питоме для цього простору,
от для одеського міського простору, от де в топонімі ці збереглося молдаванка, так? Так. От що воно так само тут питоме, як звучання української мертвого ідішу, витісненої звідси польської. Так. Тобто, хто пам'ятає, значить, внесок поляків у культурне обличчя Одеси, от хто пригадує, знаєте, що Юрій Олєша був з польської родини, яка вся виїхала до Польщі, значить, а він залишився тут, бо був закоханий, так? І Адам Міцкевич. І став російським письменником. Ну, але Олеша одесит, так? Але це польське, те, що поляки дали Одесі, так? Значить, хто пригадує, що консерваторія тутешня була заснована поляком, і це все. Ну, одним словом, тут можна продовжувати до низки відомим польським композитором, до речі. І це можна продовжувати до нескінченності, але ось ця ніби багатоликість, ось ця культурна багатоликість, полікультурність Одеси, от вона великою мірою все-таки, знаєте, за минулі 100 років, скажімо так, совєтської власті, бо роки совєтської власті зовсім не закінчилися в 1991-му, і тут в цьому просторі, в Одесі, я думаю, ви зі мною погодитеся, менше, ніж деінде, так? Значить, ці 100 років совєтської власті якось затирали, знаєте, ось саме цю питому середземноморську багатокультурність міста. От, і я з великим інтересом чекаю, значить, ну ніби стежачи доривчо, ну не за всіма, звичайно, от регіональними новинами маєш змогу стежити. От, але мені дуже подобалося, коли десь місяць тому, значить, якимсь там от радаром, ніби тут під Приморським бульваром, так, знайшли оці рештки, фатеці. Шукали рештки Хаджибейського замку. От, і це я подумала, наскільки це потрясаючий сюжет. От справді потрясаючий. Місто, яке не знає, скільки йому років, так? Яке не знає, відколи рахувати. Тобто, зрозуміло, що, значить, коли Хаджибей був взятий, так, то замок був зруйнований. І зберігся цей наказ Потьомкіна, якщо я не помиляюся, значить, про те, що можна брати у цеглу, камінь можна, значить, так, брати, розбирати, розтягувати Хаджибейський замок на цеглу, так? Значить, такий, ну, от цікавий указ, знаєте, указ про руйнування, про загладу, про зачищання ніби пам'яті про те, що тут було до тебе. От таке місто палімпсест, так? І от як цей палімпсест, коли, значить, поверх текст зачищається, як там в цих середньовічних літописах, і поверх цього тексту пишеться інший. І от цікаво, ну, страшенно цікаво завжди бачити, як проступає оцей палімпсест, як проступають оці ніби, знаєте, затерті знаки. І от дуже цікаво було би, якби вдалося відновити, ну, розкопати оцей там на глибині 2 метрів оці рештки фундаментів і подивитися, коли він був збудований. Тому що цей 1415 рік, як ніби перша літописна згадка про те, що звідси з порту там якийсь корабель, вантажений зерном, пішов на Константинополь. Ну, тобто замок і порт, зрозуміло, що це вже місто. Замок і порт – це місто, бо замок з'являється тоді, коли поселення, яке довкола замку, може той замок прогодувати. От як мінімум. Тобто замок не з'являється серед пустелі. От, і значить, але це перша літописна згадка. А коли той замок був збудований властиво, от можна буде з'ясувати тільки тоді, коли буде розкопано ті рештки тих фундаментів. І тоді може виявитися ще цікавіше. Тоді може виявитися, що й до Великого князівства Литовського, знаєте, от теж якісь сюжети тут були і пробігали, і якісь от всі ці, ну, одним словом, це неймовірно цікавий такий, знаєте, історичний тигель. Оці століття ось цього самого українського півдня, які тут різні сюжети варилися, який тут борщ, знаєте, закипав на оцих теренах. І дуже цікаво стежити за спробами, скажімо, от як ваш такий одесит, котрий втік з Одеси, бачите, от, на жаль, так виходить за ці роки, от одесити втікають з Одеси. Тепер він киянин, Іван Козленко, який опублікував роман про Одесу під назвою «Танжер».
от як ніби теж роман, який вписується, який вписує місто в ось цю саму ніби парадигму оцих середземноморських міст, таких зон свободи, так, от території свободи, ну, з рештками там ще Генуезької республіки, так, в пам'яті. Так. От і так, це роман ніби про сучасну Одесу, але це роман про забуту Одесу 20-х, про цей самий український Голлівуд 20-х років, про Одеську кінофабрику, на якій, даруйте, ну, Юрій Яновський написав «Майстра корабля». Абсолютно шикарний, один з найшикарніших цих самих от молодих романів європейського модернізму 20-х років. От, і, по суті, значить, Іван Козленко, який там через 80 років чи 90 після Яновського от ніби робить цей ремейк, ніби на Яновського, значить, і цей перегук із забутим Яновським, із тою кіностудією, значить, із якої всі ці імена теж були затерті, знаєте, як та цегла із Хаджибейського замку рознесена, винесена, і велика частина їх репресована, і велика частина їх виїхала на Захід, і, значить, якесь повернення ось цього самого українського Голлівуду, котрий потім ставав Голлівудом уже правдивим, тамтешнім, американським, бо справді були ці актори, які виїхали звідси з Одеської кінофабрики, які робили потім кар'єру в справдивому Голлівуді. Тобто все це от ніби зараз час якось відновлювати, повертати, розкопувати і, ну, якось ніби прокидатися, знаєте, із ось цього самого довгого затяжного сну. От я думаю, що такі фестивалі, от вони принаймні дають якийсь укол бадьорості містові, котре отак от може прийти, ну, скажімо, на Оксану Забужко. Так? А до Оксани Забужко розумні німці, хитрі, додали невідомого в Одесі румуна, на якого просто так би не прийшов би повний зал. Так? Так. Тобто вийшло, що я ніби в нього на розігріві значить, спрацювала. Так? От, але почули ось цей самий звук румунської мови, і, можливо, хтось і задумався, а чому справді молдаванка, а тут же ж вони жили. Ой, волохи, волохи, зосталося вас трохи, і ви, молдавани, тепер ви не пани. Все це наша історія, все це наша ідентичність. Тому я думаю, що, значить, можна цьому фестивалі побажати гарного майбутнього, і думаю, що я, мабуть, не даремно сюди приїхала. Так, звісно. Я хочу запитати також, особисто ви виділили когось, окрім румунського письменника, ще? Ну, тут багато цікавих авторів. Тут є, знаєте, як це є такий прикол, Імулька, як тепер жорстоко українці жартують на адресу росіян, хороші русські, так? От хороші русські, ну, передбачається ці дискусії, які йдуть в соцмережах українських, чи є хороші русські, чи, мовляв, нам взагалі на них усіх забити і взагалі не згадувати, заколотити всякі там двері і вікна, і взагалі не згадувати, значить, що та Росія є, і та російська література є, якщо вона призвела от ніби країну, якщо вона не відповідає ніяким чином за країну. Це, до речі, серйозна тема, і це та сама тема, яка стояла, скажімо, перед німецькою культурою в 30-ті роки, ще перед Другою світовою війною, не кажучи про Другу світову і після того. Тобто відповідальність літератури, ну, питається, нафіга ми пишемо, якщо ми не могли, згрубша кажучи, от, значить, врятувати країну від божевілля. Так? От, ну, Томас Ман цим сильно переймався дуже, Генріх Ман цим переймався, багато хто цим переймався. Ну, що на біса здалася ця вся культура, так? Коли народ там Гьоте і Шиллера, розумієте, от виробляє посеред 20-го століття, значить, табори смерті, то на біса, відповідно, нам була вся ця культура. От, і, відповідно, таке саме випробування, скажімо, зараз от стоїть перед російською літературою, яка справді, ну вона дійсно неминуче, вона тратить на популярності, на авторитеті, бо ну, називається «І що воно вам помогло?» «Ах, у нас Толстой, у нас Достоєвський. І що воно вам помогло? У вас Путін, перепрошую». От, у вас, значить, одна сьома суші, даруйте, перетворена на от цей самий, значить, такий полегшений варіант божевіллі, реально, да, фашистська терористична країна, і що вам той Толстой і Достоєвський, виявляється, що це для невеличкого, вузького, обмеженого грона, ніби, так? От якраз на один фестиваль і вистачить. Ну, значить, от, але насправді, ну, тобто, при всій виправданості от ніби таких претензій до сучасної російської літератури,
Ну, мені, наприклад, складно відмовитися від якогось почуття, ну, скажімо так, професійної, зрештою, людської солідарності із російськими письменниками, з російськими колегами, яким зараз дуже і дуже важко, набагато гірше, ніж нам. Тому що от вони справді програли. От вони справді програли країну, вони програли свою письменницьку ніби місію гуманістичну і, ну, і називається от для кого і для чого. Так? От я вам щойно радісно розповідала, як я приїхала в Одесу, значить, як от гарно, що сити там прийшли на мене, а почули румуна, от на додачу до мене. Так? От, і я це роблю для своєї аудиторії, для свого українського читача, для свого українського міста Одеси. От я це роблю, ну, я щось будую, розумієте? Я щось будую. А гості, які от зараз гості Одеського фестивалю, ну, от Вера Павлова, дуже гарна поетка, от яка давно вже живе в Канаді. От яка от руська поетеса, приїхавшая із Канади, так? От, ну, от Віктор Єрофєєв, який, значить, там взагалі пів, ну, от ніби він там, значить, в Москві, але от він, значить, напів еміграції. Він їздить на всі, я його зустрічаю на всіх міжнародних форумах, насправді, от на які я не всі запрошення приймаю. Так. Він приймає всі, знаєте, тобто їздиш всюди тоді, коли в тебе дома неблагополучно, так? Ну, і розповідає, відповідно, от про те, який там, значить, їздить всюди, і розповідає, який Путін поганий, як у нього вдома погано, знаєте. Тобто це дуже незавидна насправді роль і незавидна місія. От автори добрі, тобто фактично виходить так, що ніби, знаєте, от зараз Одеса їм ніби надає притулок і, значить, це така свого роду гуманітарна місія от зараз запрошувати росіян от і хороших русських сказати. Так. От, але тут багато цікавих авторів, особливо багато німецьких авторів, скажімо. Тут чудесний його якось Одеса не дуже оцінила, значить, цей бард їхній Бірман, який виступав. Ну, це ж я того не застала, бо я пізніше приїхала. Я, на жаль, не можу бути на весь час фестивалю. Але співав він на Потьомкінських сходах, коли ще була негода, от, і дуже бідкався, що не було багато публіки, тому що в себе в Німеччині він справді там велика зірка. Ну, це, ну як сказати, от це якби там хто. Якби Володимир Івасюк воскрес, ні, поганий приклад. Окуджава швидше. Тобто, бо це така ще, знаєте, ця бардівська пісня, свої слова, своя музика і так далі. От тому, ну, такий ніби класик справді. Ось. І, ну, і взагалі чимало, знаєте, ось цей самий Філіп Флоріан, цей румун, значить, неперекладений, він одну дуже гарну річ сказав учора і важливу. Він сказав, що от ми в цій частині Європи, ну, центральній і східній, ми ніби все ще потребуємо для того, щоб почути одне одного, тож ми прецінь найближчі сусіди Україна і Румунія. І він сказав, що ми все одно не перекладаємо одне одного безпосередньо, напряму, а ми чекаємо посередника, от яких, як в особі колишніх імперських народів. Тобто, чи переклад на німецьку має бути, і тоді після з німецької тебе, значить, відповідно перекладуть у Польщі чи в Україні, чи на англійську, значить, чи на французьку, ну, на гіршому разі. От, але от мають бути ніби ці от колишні, чи на російську, значить, у одеській так, ситуації, так, кажучи. Значить, а отак, щоб напряму, скажімо, словаки перекладали румунів, значить, українці відповідно, словаків, чи тих таки румунів, чи ще когось. От, тобто тут мені справді стало на хвилинку трошки соромно, тому що я по-румунськи перекладена, ну хай там всього тільки один роман «Польові дослідження з українського сексу», але я перекладена румунською. От, а сучасних румунських авторів в українському перекладі, от ми справді не знаємо і не маємо. Тобто оцей момент, що ми маємо розуміти, що ми є частина
не якихось дохлих імперій, хвіст яких досі за нами волочиться, що ми є частиною нової Європи. І наша центрально-східноєвропейська і середземноморська в тому числі ідентичність – це те, що, в принципі, має нам відкривати вуха на найближчих сусідів. Так, погоджується цілком. Отже, ви згадали про ваш перший роман «Польові дослідження українського сексу». Було таке. Отже, так, в 96-му році, коли його видавали, скажіть, будь ласка, чи була проблема з цензурою? Відмовляли, можливо, вас відверто? Ой, бачите, я розумію, що ви тоді ще під стіл пішки ходили. Звісно. Значить, чого цей роман такий гучний, чого він сучасна класика, і чого він віха, і чого він етапний, і так далі. Тоді, перепрошую, були проблеми з цензурою, проблем не було. Тоді були взагалі проблеми із інфраструктурою культури. Тоді просто і елементарно. Не було книгарень, не було видавництв, не було книжок. Україна перестала продукувати свою власну книжку. Ну, одним словом, рухнула ніби ця от стара радянська система книговидання і книгорозповсюдження. Нова приватна ще не склалася, тільки якісь перші видавництва от почали ніби заповняти нішу навчальною літературою. Тобто і ні один видавець на території України, незалежної України, в 95-му році, коли я почала шукати видавця, приїхавши з рукописом із Америки, значить, і надивившись, як працює незалежний ринок книжки, от казала: «Ребята, давайте цей, давайте зіграємо, от давайте зробимо, от я знаю, як це робиться, так, от як відбувається промоція, от як відбуваються презентації, як видавати і продавати книжки». Видавці на мене з жахом дивилися і казали: «А може ми її російською перекладемо?» Бо ніхто в Україні не вірив, що книжка сучасного українського автора на сучасну тему, про сучасне життя, може стати комерційно вигідною, може продатися, може мати успіх і має шанси стати, ну, ніби національним бестселером, коли її справді читатимуть, коли її прочитатимуть російськомовні, які до того взагалі про українську літературу не знали нічого, крім того, що їм, що значить, встигли почути в шкільній програмі. А як укладаються шкільні програми, вони досі так укладаються, перепрошую, щоб назавжди відбити людині всяку охоту читати художню літературу на майбутнє. От тому, ну, якщо не повезе з учителем раптом комусь випадково. От тому насправді історія цього роману – це історія становлення українського книговидання взагалі, українського книжкового ринку взагалі. Тобто, значить, от як казав товариш Сталін на 17-му з'їзді, маловери були посрамлені. У нас не було алюмінієвої промисловості, тепер вона у нас є. Отже, також роман свого часу назвали, вибачте, я процитую, одразу ж сказали, що це книжка, яка найбільше вплинула на українське суспільство за 15 років незалежності. Це не одразу ж. Це було у 2006-му. У 2006-му робили, значить, було таке видавництво, це агенція така, по-моєму, найдосі, я не знаю, еліт-профі, яка значить, займалася рейтингами, не рейтингами політиків, перепрошую, і не малювала заказуху, от, а насправді робила чесну соціологію. Тобто, от реально опитування, значить, на якісь там виборці, от за якимись там, значить, західними технологіями. Ну, нормально, тобто, все. По-чесному. От, і справді, ця книжка була названа як книжка, котра найбільше вплинула на українське суспільство за 15 років незалежності. Тобто, ну, безперечно, це те, чим, ну, ніби будь-який автор може пишатися. Значить, мався на увазі, очевидно, насамперед, все ж таки, політичний вплив, бо саме ця книжка, от, цей молодий український жіночий рух,
так би мовити, зародки ніби от українського фемінізму, які тоді починалися ще тільки в інтелектуальних колах. Оцей молодий український жіночий рух отримав текст. Знаєте, будь-який рух оформляється тільки тоді, коли в нього є своя біблія, ніби, так? Своя книга, все. От маніфест комуністичної партії, якби не написав, розумієте, Карл Маркс, прости йому Боже, так? То, відповідно, не було б ніяких комуністичних партій. От, і відповідно ця книжка, от вона одразу була ніби потрактована як біблія українського фемінізму. Але ну є цей момент, безперечно, що вона, лишилась ніби такою надовго, ніби і мене зробила цією от феміністичною іконою, від чого я, до речі, ніколи не відмовлялася, бо це є певний пакет ніби речей, які треба було проговорити, які українське суспільство мало проговорити справді, і саме по цій книжці, саме по польових дослідженнях з українського сексу, я отримала колосальний, знаєте, такий шлейф, ціле віяло відгуків от від жінок різних поколінь, що, типу, спасибі, ви змінили моє життя. Це реально була от ця книжка, яка дала якийсь такий визвольний ефект. Але я вам скажу, що, наприклад, і музей покинутих секретів, через скільки там, вважаєте, 15 років по тому, от він теж справив певною мірою в іншому аспекті, але теж якийсь політичний ефект. Це не тому, що я не вважаю себе політичним письменником. Я завжди кажу, що я пишу про любов і смерть. Але книжки отримують резонанс і розголос тоді, коли вони потрапляють у якийсь суспільний нерв. В те, що зараз в цьому суспільстві колотиться, от що йому цікаво. Між іншим, коли тебе перекладають, ти бачиш, як по-різному тебе читають в різних країнах, от ту саму книжку. І наскільки різні речі в різних країнах вичитують. А чому? А тому, що кожен вичитує те, що йому болить. Кожен вичитує те, що для нього актуальне зараз, що впізнає там, о, це про мене. Люди завжди хочуть читати про себе, люди завжди впізнають, як завгодно, там, чужих і екзотичних текстах, люди завжди стараються впізнавати те, що стосується їх безпосередньої особистої. На цьому полягає магія літератури і магія читання. Так, звісно. Тоді ще невеличкий бліц на останок, який ми зробимо. Давайте. Так. А скажіть, будь ласка, я знаю, також ви пишете вірші, це важко порівнювати, все ж таки вірші чи проза? Що більше до душі? Ні, до душі складно сказати, знаєте, генетично, то я себе вважаю поетом, і проза моя великою мірою продиктована теж тим, що я до мови і до побудови речення ставлюся як поет. Мені важливо, як слова між собою взаємодіють всередині речення. Мені важливо попробувати його на смак. Так. А назвіть, будь ласка, трьох українських авторів сучасних, які є в вашій бібліотеці особистих. Ну, в моїй бібліотеці більше, ніж три сучасні українські автори. Я розумію. Автори. Просто які вам до вподоби найбільше? Я можу сказати, які, скажімо, три книжки от на мене сучасних українських авторів на мене справили сильне враження і радість від того, що я це можу читати, що це написано моєю мовою, і я це можу читати. Номер один, абсолютно всім рекомендую, це справді дуже гарний роман, він такий потужний, великий, епічний, Сергій Сенгаєвський «Дорога на Асмару». За збігом роман якраз про Ефіопію, не тільки про Ефіопію, про голод, коротше, про українців в лавах радянської армії, які брали участь у конфліктах, так званих воєнних конфліктах на території країн Азії і Африки. Тема, яка досі замовчується, не проговорюється в нашому суспільстві, а це дуже серйозна річ, вся ця громадянська війна в Ефіопії, Еритреї, Сергій Сенгаєвський «Дорога на Асмару». Рекомендую, дуже-дуже серйозний роман, дуже толковий, дуже путящий, і всіляко раджу його прочитати. Оксана Луцишина «Любовне життя».
Це дуже такий американський роман. Оксана Луцишина в Америці викладає в Техаському університеті українську літературу для, значить, безневинних, розумієте, американських дітей, які мало що знають і про Україну, то не те, що про її літературу. Ось, але роман дуже тонкий, дуже граціозний, дуже такий, ну, просто варто прочитати. Це видавництво «Старого Лева» видавало Оксана Луцишина «Любовне життя». От, ну і щоб не повторю, щоб зайве, значить, далі не запускатися в книжкову рекламу, то ще раз нагадаю, раз я в Одесі, от, Івана Козленка «Танжер», дорогі одесити, читайте своє, любіть своє. Так, дякую. Так. Отже, дякуємо вам за інтерв'ю. Нагадую, що у нас у гостях була поетеса, письменниця, есеїстка та публічна інтелектуалка Оксана Забужка. Друзі, і головне, пам'ятайте, головне не культ, головне культура.